FactoryTalk View – система візуалізації від Rockwell Automation. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, що з'явилось нового в версії 12. 12-та версія – то та версія, яка вийшла у 2021 році. На сьогоднішній день вже існує і 13-та версія. Але, знаєте, так я собі вирішив, що для того, щоб казати, що нового є в 13-й версії, я думаю, по-перше, нам би було б цікаво зрозуміти, а що є у 12-й версії, що вийшло нового. Тому що, починаючи саме з 12-ї версії, система візуалізації FactoryTalk View, вона претерпіла такі кардинальні переміни, про які б дійсно хотіли б сказати. Отже, перед тим, як ми з вами почнемо щось говорити про цю систему, давайте глянемо на загальну картину дуже швидко того, що взагалі існує у Allen Bradley або Rockwell Automation з програмного забезпечення. І як ми бачимо з цього слайду, то у Allen Bradley є таких 4 категорії, на які вона розподіляє своє програмне забезпечення. І то є дизайн програмне забезпечення, яке складається з таких програмних продуктів. Хочу наперед сказати, що тут не всі програмні продукти, які існують у Allen Bradley. Далі, ті програмні продукти, які належать до Operation Suite, так званого, або набору для операторів, або для керування вашим технологічним процесом. Далі наступний набор – то програмне забезпечення для підтримки вашої системи автоматизації. І наступний 4-й набор – то програмне забезпечення, яке зараз вважається найсучаснішим у Allen Bradley. Туди входять MES-системи, туди входить інтернет речей, а також речі, які дозволяють нам працювати з додатною реальністю. Я не буду тут конкретно вам розказувати про кожен із цих програмних продуктів у цьому відео, тому що я про то казав коротко. Хто бажає подивитися, що є у Allen Bradley, які програмні продукти є, то, будь ласка, ви можете подивитись на відео, яке називається FactoryTalk Services, і там ознайомитися з цими продуктами. А ми з вами будемо дивитися ось у цей бік, тобто нас цікавить FactoryTalk View Studio, тобто той продукт, який випустив Rockwell Automation новий, тобто 12-ї версії у 2021 році. Це програмна така оболочка для розробки систем візуалізації. А самі системи візуалізації, які існують у Rockwell, вони є типу Site Edition і Machine Edition. Site Edition – то для розробки операторних систем керування, тобто візуалізації для операторів, або локальної станції якоїсь, або то може бути розподільна система візуалізації з серверами. І ще є нетворк-система, про що ми поговоримо трошки пізніше чуть-чуть. І Machine Edition – то є система візуалізації для панелей операторів. Перед тим, як далі підемо, давайте ще трохи зрозуміємо з вами, взагалі, на що поділяється система візуалізації у Rockwell Automation. Саме просте, що я вам вже сказав, це, як я вам сказав, FactoryTalk View Machine Edition. Тобто це панелі операторів, які є у Allen Bradley, то і досить багато їх існує. І про ці панелі операторів ви теж можете переглянути відео, яке існує на моєму каналі, яке називається «Інтерфейс оператора» і HMI-інтерфейс так званий. Далі 3 наступних системи будування візуалізації, вони відносяться якраз до того, коли є комп'ютер, є окрема якась стояща станція, на якій працює оператор. І вони поділяються на такі. Це локальні станції, коли на кожній станції вашого оператора, вашого відповідального за технологічний процес якоїсь людини, вони існують окремо. Тобто на кожній цій станції є свій HMI-сервер, є свій HMI-клієнт, є своя FactoryTalk директорія локальна, і вся безпека, і також ваші сервера даних, а також Alarm and Event сервера, які теж існують у Allen Bradley, вони всі знаходяться на цій локальній станції. Хоча
дійсно ця система дозволяє вам використовувати якийсь загальний сервер даних, якщо він би у вас існував у вашій системі, у вашій мережі десь тут. Далі то система Network System. От сюди дивимося в лівий куточок вниз. Це система Network System. І то така система, яка вже наружу з локальних станцій винесені директорія, FactoryTalk директорія, і винесений сервер даних. В даному випадку це FactoryTalk Link сервер, але сервер даних то не тільки може бути Links, то може бути будь-який OPC сервер технології DA або UA. І в такому випадку, що ми маємо? Ми маємо, що на кожній із цих станцій HMI сервер працює окремо. HMI сервер, він для кожної станції свій, а користувачі, які працюють в цій системі, також FactoryTalk Link сервер, тобто це дата-сервер, які можуть опитувати ці станції візуалізації, він може бути загальний. Загальним також може бути тут Alarm and Event сервер теж. А що стосується дистрибутивної системи, дивимося сюди в лівий куточок вгору. Дистрибутивна система, це вона схожа на Network, але тут іще не тільки директорій сервер даних, а також Alarm and Event сервер винесені наружу. Да? Ми бачимо, що це директорія наружна, дата сервер наружна, а також і HMI сервер тут є загальним. І в такому випадку ми вже не маємо окремо стоячі станції, як в Network-системі, а маємо HMI-клієнтів, які під'єднуються до HMI-сервера і отримують з нього необхідні екрани, і всю необхідну інформацію, тренди і так далі, які працюють в такому, як би сказати, полутонких клієнтів, можна сказати. Це не зовсім тонкі клієнти, але вже вони так дивляться в бік полутонких, тому що є загальний якийсь сервер. Ну і щоб це все програмувати, щоб це сюди все заливати, цю всю інформацію і якби конфігурувати цю систему, використовується FactoryTalk View Studio. Ви можете мати декілька можливостей ліцензування цієї студії. По-перше, то ми бачимо, що ці ліцензії, вони можуть бути або постійна ліцензія, якщо ви купляєте ваше обладнання для постійного використання на довгий час, або підписка. Тобто річна підписка або на декілька років, як то ви побажаєте собі. Якщо ви користуєтесь цим програмним продуктом тимчасово і вам не потрібно платити всю ціну по постійній ліцензії, ви можете собі дозволити заплатити то, наприклад, за 1 рік. І в такому випадку вартість вашої підписки вона буде десь приблизно в 3 рази дешевша, ніж постійна ліцензія в цьому випадку. Ну і якщо ще глянемо тепер на то, які бувають у нас з вами ліцензії, як ліцензується взагалі система візуалізації у Rockwell Automation, зразу скажу, що це ліцензування вже історичне, тому що це ще відноситься воно до версії 12, яку ми з вами зараз розглядаємо. Починається з 13-ї версії, це ліцензування трохи змінилося, але про то пізніше. Зараз ми просто дивимося на те, що ми маємо у 12-й версії, або вже краще казати, що ми мали у 12-й версії. Що стосується Machine Edition Runtime, тобто це так звана така система, коли, наприклад, є така можливість у Rockwell Automation використовувати оту систему візуалізації, яка використовується на панелях операторів типу Panel View Plus 7. То що стосується панелей, то вони вже ліцензовані. Тобто, коли ви придбаєте панель, там рантайм вже існує на тій панелі, і ви не потребуєте ніякого додаткового ліцензування цих панелей, ви отримуєте вже готовий продукт, готову деталь з встановленими на них всіми необхідними ліцензіями, використовуєте їх. А от що, наприклад, стосується такої можливості, як зробити таку станцію для оператора, яку б можливо було програмувати саме ліцензією не SE, не Site Edition, а от Machine Edition. Тобто повністю зробити з комп'ютера собі таку велику собі панель оператора, щоб там він собі, якщо вам того достатньо, щоб для оператора, то в такому випадку ви можете дійсно купити runtime ліцензію на цю машину. І вона поділяється на такі от поділки, це 15 дисплеїв, 30, 75, 250 і 500 дисплеїв.
більше 500 дисплеїв, на жаль, використовувати не можна. То вже треба дивитися в бік Site Edition Station. Як ви бачите з цього екрану, з цього слайду, тут немає ніякого такого, знаєте, натяк на те, що ви маєте платити за якісь теги, за якусь архівацію тегів, або ще за щось там пов'язане з кількістю цих тегів. У Rockwell Automation цього немає. Будь ласка, ви не обмежені абсолютно кількістю тегів, кількістю трендів, кількістю архівацій ваших тегів. В цьому ви відчувайте себе вільними і не переймайтесь, не рахуйте там, скільки вам треба тегів використовувати в вашій системі візуалізації. Єдине що, то кількість екранів, які має ваш проєкт для того, щоб ваш оператор їх використовував. Тобто ви собі знаєте там приблизно стільки екранів він буде використовувати і в такому випадку берете необхідну вам ліцензію. Повторюсь трошки. Що стосується Machine Edition, все залишається як і було раніше, тобто все 15-30 до 500 дисплеїв ліцензування на сьогоднішній час. А от що стосується Site Edition, то в 12-й версії ми бачимо, що якщо ми будуємо локальні станції або нетворк систему, то вони поділяються на ось такі 15, 25, 100, 250 і необмежена кількість екранів. Якщо ми будуємо з вами дистрибутивну систему, в такому випадку ліцензування по дисплеям відбувається тільки для сервера, тобто тільки сервер має ліцензування по дисплеям, і також по кількості під'єднаних клієнтів, які мають ось таку можливість поділення цих клієнтів. Тобто ви можете взяти ліцензію на звичайного клієнта, який може не тільки відображати інформацію, а також і керувати через цього клієнта вашим процесом, або клієнт, який дозволяє вам тільки дивитися інформацію, а вже взаємодія оператора з вашим технологічним процесом не відбувається. Він тільки наблюдає вас за цим технологічним процесом. Добре. Давайте тепер ще раз глянемо на то, уже більш детально подивимось на всі ті зміни, на всі ті вдосконалення, які у 12-му релізі, 12-му версії вийшли у FactoryTalk View. Це їх можна поділити на такі от групи по вдосконаленню, і то є група вдосконалення в дизайні. Отут ми бачимо, і не тільки в дизайні, ще є вдосконалення в ліцензуванні, починаючи з 12-ї версії. Далі є у нас вдосконалення в рантайм продуктах, це ті, що запускаються безпосередньо на ваших станціях і потребують ліцензування. Далі є деякі вдосконалення, що стосуються панелі операторів або просто випуску Machine Edition, так званих ME. Їх небагато, але вони є. Є вдосконалення, що стосується роботи ваших мобільних клієнтів. Це коли ми можемо дати можливість оператору працювати з системою візуалізації через, наприклад, ваш браузер, тобто через HTTP протокол. І для цього теж маємо можливість використати нові властивості, які існують у 12-й версії. А також є, як ви бачите, немало так званих вдосконаленостей для FactoryTalk Alarm and Events системи, яка теж є одним із сервісів FactoryTalk сервісів. І вона є безкоштовною, коли ви придбаєте будь-який продукт від Rockwell Automation. Ну, і давайте з вами підемо тоді по порядочку і почнемо з вами з FactoryTalk View Site Edition, вдосконалення в дизайні. Що ми тут маємо? Маємо перше, то новий зовсім вигляд. Абсолютно новий вигляд самої системи FactoryTalk View. Ну, в якому смислі абсолютно? Ну, ми до 11-ї версії, ті, хто звик працювати у FactoryTalk View Studio до 11-ї версії, для них буде то трошки, спершу або по початку незручно шукати ваші графічні елементи, шукати ваші Explorer Objective, ваше отут ось справа від
від вашої системи візуалізації, тому що раніше вони розташовувалися тут вгорі і були у вигляді тільки таких от значків. І ви могли їх тільки так от з першого погляду догадуватися, що то воно значить. Але теж було зручно, коли ми наводили мишку, ми бачили. Тепер все це винесено в окреме віконце, в окреме вікно, toolbox, який у вас розташовується справа. До речі, весь окрас, вся ця система його візуалізації, вона тепер більш стала схожа на Studio 5000 Logic Designer, туди приближується, да, щоб було якби така одна сфера опрацювання і системи візуалізації, і контролерів програмування, але то тільки зовнішнє. Да. Насправді ніяких внутрішніх елементів, схожих на програмування контролерів, тут немає. Далі, що ще, яка є така можливість? Можливість налаштування окремих вікон для вашої зручності, для вашого працювання. Раніше цього зробити було неможливо в 11 версії, то сьогодні, наприклад, я можу взяти цей toolbox з цими ж самими елементами або вікно властивостей і взагалі винести за оболочку, в якої я програмую. Наприклад, якщо в мене є два екрани, то я собі можу дозволити розширити свою робочу зону, де я візуалізую свій проєкт, а щоб моє вікно не заважало мені, я можу його взяти і винести за загальне вікно моєї загальної оболочки і працювати собі звідти, достаючи звідти туди елементи у свій проєкт. Я думаю, що це є великою насправді перевагою в цьому випадку. Далі, що в нас нового, то сама оцей toolbox, він теж претерпів, як ви зрозуміли, як я розказав, що він взагалі претерпів зміни у 12 версії, а ще до нього додали додаткові функції, такі як є у вас закладка Common Objects, і ви сюди можете самі собі набирати ті елементи, які ви найчастіше за все використовуєте у вашому проєкті, для того, щоб не рискати, не шукати по всіх цих папочках, які у вас тут є для вашого проєкту, рокулом вам люб'язно предоставлені вони тут. Що ще? Є пошукова система, чого не було раніше. Ви тут можете собі об'єкти шукати, як тільки ви почнете тут писати, він починає вам у ваших елементах то відшукувати, і так званий такий собі невеличкий фільтр, який вам теж дозволить швидше знаходити всі ваші необхідні вам елементи для візуалізації. Є можливість тепер швидко масштабувати ваші елементи візуалізації за допомогою Ctrl або Ctrl плюс-мінус, чого раніше не було. Є можливість, бачите, що є підтримка чіткішої графіки на дисплеях. До 4К то можливо тепер робити. Додатково є команда ScreenPrint, яка додає вам можливість роздруковувати будь-який екран або його елементів у мультимоніторній системі. Тобто, що це означає? Що у цьому скрінпринті ви можете також вказати, який саме один із 6 екранів ви хочете друкувати на вашому принтері, якщо в тому є необхідність. Це може така собі вдосконалість, але приємна. Вона інколи комусь може дати до ради. Наступна така собі вдосконалість у дизайні, яку ми маємо, то можливість організувати тепер ваші дисплеї по папках, розташувати. Раніше того було зробити неможливо. Тобто всі дисплеї у вас були вкупі, вони розташовувалися в одній папці, яка називалась Displays, і там у цих дисплеях ви собі мали орієнтуватися або якось їх особливо собі називати окремим таким собі, знаєте, префіксом, щоб їх між собою якось фільтрувати. Тепер у 12 версії того робити не треба. Ви собі можете зробити окремі папочки, в них розташовувати дисплеї, потім брати і переносити ці дисплеї між папочками як вам завгодно, не боячись за те, що ваші ці екрани, вони якби загублять той зв'язок з вашими там якимось елементами або з іншими екранами, з посиланнями на інші екрани або тощо. Тому що ці папочки – це чисто організаційна структура, і вона ніяк не впливає на адресу вашого екрану, який розташований всередині вашого проєкту. Ще можливість така додалася, як drag and drop.
екранів між екземплярами відкритих Factory Talk Studio. Тобто ви відкриваєте собі декілька проєктів Factory Talk Studio. Якщо, наприклад, у вас є там вже якісь готові елементи, якісь готові екрани, чи точніше сказати, да? І ви собі берете і перетягуєте drag and drop з одного проєкту в другий проєкт собі екранчик, без всяких там Ctrl-C, Ctrl-V, там, і є така можливість у Factory Talk View, то ми ще робимо так, що ми спочатку експортуємо, потім імпортуємо екран. Але я все-таки раджу тим, хто то робить, ходити саме таким шляхом, бо то саме надійний шлях. Коли ми робимо, там зберігаються всі прив'язки, всі одв'язки, і коли ви робите і експорт, імпорт, проєкт у вас перевіряє, чи все те, що ви робите, воно існує у цьому проєкті. Тому все-таки я раджу вам користатися саме експортом і імпортом екранів за допомогою, коли ви переводите екран в XML формат, а потім з цього XML формату імпортуєте його назад у свій проєкт. Ще одна дуже, я вважаю, корисна річ, яка з'явилася у 12-й версії, це можливість нотатувати ваші деякі елементи візуалізації. Більш за все, то підходить до numeric інпутів. Коли ви то робите, ви можете, у вас тепер у властивостях цього numeric інпуту з'являється така собі додатковий такий, внизу така додаткова можливість зробити ремарк до цього елементу. Для чого той ремарк потрібен? Це ремарк тоді, коли, наприклад, ви змінюєте значення у вашому numeric input, да? Тобто було якесь значення вашого тегу до цього, потім ви внесли туди корективу, змінили, при цьому ви бажаєте, щоб цей якийсь момент, цей івент, воно було зафіксовано в вашій діагностичній системі, яка існує у Allen Bradley теж окремо. Вона загальна, вона для всіх багатьох його якихось є продуктів його софтвари. І ви хочете, щоб то попало в ту систему і було залоговано на вашому комп'ютері, щоб знати потім, хто що робив, коли. Воно, в принципі, і так працювало до цього, але воно то було автоматично і писало на той мові, якою воно було по умовченню, там використовувалось, там, наприклад, англійською мовою, або ще. Тепер же у вас є то можливість робити самостійно, причому ви можете тут вказувати ваші теги, до яких ви звертаєтесь. Додатково ви можете звертатися до таких от можливостей забирати інформацію з атрибутів тегів, які знаходяться у вас в контролерах. До них звертатися можете і то візуалізувати в вашій системі. А також з'явились такі нові можливості, як замінники значень. Наприклад, як N та C, тобто це нове значення та теперішнє значення, яке було. І в результаті, коли ви внесете зміну в ваш numeric input, ви у вашій системі діагностики отримаєте такий меседж, де буде написано, що воно було змінений ось такий тег з такого-то по такого-то на таке-то значення, хто то зробив, коли зробив, на якій машині то було зроблено, який юзер то зробив. Все це буде вам доступно, щоб потім, якщо необхідно, мати розбір польотів. Ще одним таким, я думаю, корисним моментом при проєктуванні, тоді, коли ви робите ваші проєкти візуалізації, є можливість дублювання ваших елементів. Да? Ну, наприклад, ви хочете зробити таку собі таблицю у вашій системі візуалізації з багатьма моментами, де вам потрібно щось вводити туди, да? Numeric display якийсь, або numeric input, або просто таблиця, яка відображає, то це коли ми numeric display, або щось писати, ну і так далі. В общем, зробити таблицю. І щоб то вам не робити Ctrl-C, Ctrl-V кожної ячейки, потім там щось переписувати в тих ячейках, додавати, вирівнювати їх потім, там, щоб воно було красиво, там у вас на то все затрачається ваш час як розробника. В такому випадку Rockwell вам облегчив життя, зробив таку можливість, яка називається Duplicate to Grid. Правим кліком на вашому елементі то робите. Це може застосувати до Numeric Display, Numeric Input, String Display і String Input, тобто до цих 4 елементів. Ви на них правою кнопкою клікаєте, і у вас з'являється там Duplicate to Grid.
відкривається ось таке вікно, і ви собі просто пишете, стільки вам треба колонок, стільки вам треба рядків, а також вказуєте, яка між ними має бути відстань по діагоналі і по вертикалі. Ой, вибачте, по горизонталі і по вертикалі. І ще теж, я думаю, для тих, це вже більш для менеджерів, хто придбає обладнання, буде цікава інформація, тому що починаючи з 12-ї версії, Rockwell трошки спростив можливість вам ліцензування так називаємих redundancy серверів, HMI redundancy серверів. Раніше ви не могли мати таку можливість для redundant сервера придбати якусь таку собі ліцензію, яка б чимось відрізнялась від ліцензії, яку ви придбали на primary сервер, наприклад. Тобто у цій системі є primary сервер і secondary сервер. Primary сервер – то ми вважаємо активним сервером. Secondary – це той, хто у нас знаходиться в такому стані стендбай, але він наблюдає за primary. Якщо він відвалиться, він одразу підхоплює всю його роботу на себе бере і починає роздавати своїм клієнтам ту необхідну інформацію, якій вони мають потребу. Так от, раніше ви мали ліцензувати як primary сервер, так і secondary сервер ліцензіями одного типу. От тепер, починаючи з 12-ї версії, для secondary серверів є можливість придбати таку окрему ліцензію, яка тільки використовується для secondary серверів і яка коштує на 50% дешевше, ніж для primary серверів. Тобто, в такому випадку ви собі отримуєте систему, яка, в принципі, на 25% буде дешевша, аніж ви придбали би собі версію, наприклад, 11-ю. Причому, що якщо у вас, наприклад, до того ви собі придбали дві ліцензії вже, наприклад, HMI серверів, то це не проблема, secondary, він теж його можна ліцензувати і primary ліцензіями. А от уже primary сервер, secondary ліцензію ви ліцензувати не зможете. Тобто це тільки для тих серверів, які будуть працювати у вас в такому режимі secondary сервера. Добре. Тепер давайте трошки глянемо в бік технічних нових можливостей, які є уже в продукті Runtime, які були в нововведення, сюди введені. І почнемо так з вами по порядку, підемо і глянемо кожний із цих пунктів окремо. Отже, почнемо ми з того, що тепер є такий новий, абсолютно новий елемент відображення у системі візуалізації, який називається Data Grid. Що це воно таке? Це така можливість, яка дозволяє вам під'єднуватися до будь-якої бази даних. То може бути база даних SQL, то може бути Oracle, з якої ви можете відображати дані у вигляді таблиці, і не тільки у вигляді таблиці. То також можна зробити, наприклад, виборку якогось одного елементу по якійсь умові певній, і відображати його як одиничний елемент на вашому екрані. Але в більшості своїй, звісно, що цей елемент ви використовуєте для того, щоб відображати то все ваші табличні дані на вашій системі візуалізації. При тому вам не важливо знати мову Transact SQL для того, щоб писати якісь запроси до бази даних. Все це робиться завдяки такому графічному інтерфейсу, де ви налаштовуєте необхідні поля, які бажаєте бачити з цієї таблиці, де ви налаштовуєте умови, тобто фільтри, завдяки яким ви фільтруєте. Також ви можете відсортувати все то. Додатково ви можете під'єднатися не тільки до таблиць, які вже існують у вашому сервері, а також до якоїсь в'юхи. Або, як то сказати на нашій мові, то до представлення якогось табличного. Наприклад, навіть з багатьох якихось таблиць ви можете view представлення, до нього підключити цей елемент DataGrid і теж відображати дані на вашому екрані візуалізації. Я думаю, це є достатньою перевагою в 12-й версії. Наступна можливість, якої не було раніше в 11-й версії,
це можливість на стороні сервера, HMI сервера, писати скрипти. Якщо ви будуєте, наприклад, систему візуалізації клієнт-серверну систему, да, то в такому випадку ви маєте один якийсь єдиний сервер, до якого під'єднується багато-багато клієнтів. І система візуалізації завжди була побудована так, що скрипти, які були написані, які можна було писати на мові VBA скрипт, або VBA for Application, так можна сказати, да, вони могли тільки виконуватися на стороні клієнтів. Тобто кожен окремий клієнт виконував свій окремий скрипт. І неможливо було взяти там, наприклад, і заставити сервер щось зробити якимсь скриптом зі сторони клієнта. Отже, з 12-ї версії це тепер все можливо. Скрипти пишуться на мові PowerShell, що так являється таки, я думаю, досить продвинутою річчю, тому що якщо ви знайомі, наприклад, з якоюсь мовою програмування високого рівня, типу там C# або якоюсь ще мовою, яка використовує бібліотеки .NET Framework, то в такому випадку користуватися цими бібліотеками ви теж можете в цій мові PowerShell. В принципі, в ваші руки попадає такий дуже моцний і гнучкий інструмент написання скриптів. Завдяки цій самій мові PowerShell ви можете писати такі собі скрипти, досить понятні для читання, які можуть звертатися до бази даних, і також з бази даних ви можете витягувати собі якісь елементи в вашу систему візуалізації і передавати у систему візуалізації всі ті дані у вигляді параметрів. Це те, що відрізняє 12-ту версію від 13-ї. В 13-й версії там є ще додаткова можливість працювати з тегами, про що ми поговоримо трошки пізніше, коли буде відео про 13-ту версію. Додатковим можливістю, або якби такою вдосконаленістю, є те, що тепер всі оновлені елементи бібліотеки, яка існує у FactoryTalk, тобто бібліотека, яка називається Symbol Factory 3.0, там є можливість тепер вам відображати всі ці елементи у різних, так сказати, форматах. І один із форматів, який доступний став вам з 12-ї версії, це формат SVG. Чим він є корисним для нас? Це тим, що при масштабуванні вашого проєкту або вашого екрану елементи візуалізації, які виконані у SVG, вони не втрачають своєї якості, тому що це векторна графіка. Це не растрова графіка, як у прикладі, наприклад, бачите тут на малюнки PNG або BMP, да? Вони піксельна графіка, да? А це векторна графіка, тобто воно перемальовується, перебудовується в процесі, коли ви масштабуєте дані екрани, і тому якість таких картинок набагато більша при масштабуванні. Наступним таким собі моментом, яким ви можете користуватися, це коли ви використовуєте електронний підпис під вашими елементами, наприклад, під такими елементами, як numeric input, да? Коли ви вводите якісь значення, і це є такий стандарт, який, наприклад, інколи потребує на деяких підприємствах підтвердження такої більш відповідальної особи за те, що ви робите. Да? Наприклад, є якийсь оператор, якийсь вводить якісь дані, і треба підтвердити ті дані якась людина, яка теж зареєстрована в цій системі, але вона розуміє небезпечність цього всього, що робиться, або небезпечність того чи іншого параметра, і вона мусить то все перевірити перед тим, як ввести ці дані в систему, щоб вона запрацювала. То в такому випадку ви можете то зробити, завести можливість підтвердження самим оператором або ще іншою людиною цього підпису, щоб вона вводила його, да? Щоб вона підтверджувала, що це дійсно так, і ви розумієте, що ви робите. А також у 12-й версії з'явилась можливість то робити динамічно. Наприклад, в якихось випадках один і той же самий елемент, з якихось даних у контролері, інколи ви мусите, наприклад, потребувати цього підпису, а інколи може ви вирішити, що не є необхідним, і скасувати ту можливість, да, в такому випадку. І от саме оця динамічна можливість керувати цим підписом, вона з'явилася саме у 12-й версії.
Далі, розширені можливості ще керування вашими трендами. Є тренд Pro, є звичайні тренди у системі візуалізації, є так звані тренд Pro, тобто тренди з розширеними можливостями. І от ще в ці тренди з розширеними можливостями додали ще одну розширену можливість, тобто керувати динамічно вашими трендами через Visual Basic. Деякі функції нові з'явилися, ось ви бачите, це такі функції, як мінімальне, максимальне, заголовок, використовування юніт поля, ну, тобто одиниці вимірювання. Ось такі можливості ви тепер можете робити динамічно. Наступним, що є якби абсолютно новим підходом у системі візуалізації від Rockwell Automation, це можливість ідентифікування вашого користувача завдяки бейджам. На сьогоднішній день то є дуже така сучасна річ розповсюдження, коли для того, щоб скоротити час на те, щоб ідентифікувати якусь особу, яка має право керувати якимось технологічним процесом, не потрібно вводити там його ім'я або потім, ну, тобто логін та пароль. А достатньо він має у собі на таку щитову картку, ID-картку, да, якусь. Причому та картка, вона, як ви бачите, ця система працює з різними типами цих бейджів, абсолютно з різними вона може працювати. Ви самі налаштовуєте той тип, коли в цій системі візуалізації. І можливість ідентифікувати вашого оператора за або паролем просто, в такому випадку ви не використовуєте можливість користуватися, або тільки за бейджиком, або якщо ви на якоїсь атомній станції програмуєте, то і за паролем, і за бейджиком. Щоб зрозуміти, що це саме та людина, яка має право зараз нажати цю кнопку, або ще щось інше. Додатковою можливістю, яка ще з'явилась у 12-й версії, це так звана можливість ручної компіляції ваших глобальних об'єктів. Навіщо та компіляція взагалі потрібна? Глобальні об'єкти – це такі собі шаблони для вашої системи візуалізації, які ви можете використовувати у багатьох екранах. І вони самі по собі можуть теж складатися з інших об'єктів. І так далі, і так далі. І тому, наприклад, якщо ці об'єкти багато де використовуються в вашому проєкті, то, наприклад, для того, щоб відкрити екран з такими об'єктами, інколи потребується деякий час, який, знаєте, ну, трохи так впливає на оператора негативно. Так от, щоб зменшити цей час, щоб оператор більш комфортніше себе почував, то, наприклад, при внесенні якихось змін в глобальний об'єкт, ви мусите зробити компіляцію цих об'єктів. Можете це зробити, да, наприклад. А можете не робити, тому що це якби Rockwell вам залишив для вас цю можливість. Якщо хочете, робіть, якщо вам то не треба, не робіть. Але в будь-якому випадку то збільшує час, якщо ви не зробите. Якщо зробите, то менше, десь на 50% час, який для виклику екрана, він скорочується, да? Тобто він стає менший і ви скоріше відкриваєте екрани, якщо ті глобальні об'єкти у вас компільовані. І от якраз цей елемент, який відповідає за, ця кнопка, яка відповідає за компіляцію, вона вам буде підказувати, що, наприклад, ви працюєте з якимось глобальним об'єктом, і вона вам підкаже, що цей об'єкт потребує зараз вашого ручного втручання для компіляції. І якщо цього нема, то ваша кнопка виглядає так. В цьому випадку ви нажимаєте, робите компіляцію і маєте собі щастя. Тепер давайте глянемо з вами у бік наступного нашого досконалення, яке ми маємо у 12-й версії, то вже так звані можливості системи ME, яка використовується для програмування панелі оператора, також одиночних станцій, які можуть працювати. Ну, якби така собі, як я вже казав перед цим, станція, яка може вам дублювати вашу панель оператора, але на великому екрані. Отже, що ми тут з вами маємо? Ми, по-перше, маємо покращення у функціях так званих XY трендів.
Це коли одна величина залежна від другої, коли ціна може бути корисна. Ну, тут, бачите, для прикладу, вже ми з вами зрозуміли. Це коли ми маємо вісь або ось, да, по-іншому, і керуємо цими осями. І ось, наприклад, нам потрібно знати те завдання, яке в нас є, і ми хочемо бачити реальне положення нашої осі, наскільки вона відхилилась від того завдання. І от покращення заключається в тому, що сьогодні ми можемо відображати різними моментами, наприклад, іншу частину, тобто пером або маркери інші. Ми можемо вибирати для них ті маркери, вибирати тип Data Point Connection, да, тобто, і таким чином мати більш розширену інформацію, більш детально зрозумілу для того, хто є користувачем уже цієї системи. Наступним вдосконаленням є те, що ми маємо вдосконалення у системи аудиту, да, так званого, або відслідкування змін у файлі рецепту. Це коли ми маємо рецепт на підприємстві, повторююсь, ми зараз говоримо про систему MEE, тому що в системі SE то воно давно існує, а в систему MEE воно прийшло у 12-й версії. Отже, що ми тут маємо нового, то покращення відображення у нашій системі меседжів, які у нас формуються у Diagnostic System, або Audit System так званої нашої системи. І в такому випадку бачимо, що є можливість розуміння, хто, що, де, коли змінював в наших рецептах. То воно автоматично додається. Ми також бачимо, що нові значення ми маємо, тобто вже тут пишуться з якого по яке значення було змінено, ким змінено, де змінено, на якій машині, коли воно було змінено. І також є можливість додавати ці меседжі в Asset Center систему. Кому цікаво, що таке Asset Center система, ви можете переглянути відео на моєму каналі. Є таке відео про Asset Center, по-іншому ви можете знайти про те, як можна, чи варто то керувати активами на вашому підприємстві. Їдемо далі. І тепер давайте подивимось у бік мобільності з FactoryTalk, яке у Allen Bradley або у Rockwell Automation називається Viewpoint, що означає додаткову можливість вашої системи візуалізації давати оператору можливість керувати технологічним процесом через якийсь, наприклад, там веб-інтерфейс типу браузера якогось, або іншим якимось чином через HTTP або через HTTPS протокол. Отже, що ми маємо в такому випадку для веб-додатків? Що ми маємо додаткового, які ми функції вдосконалені маємо? По-перше, це є можливість тепер уже і в Trend Pro, і на Viewpoint мати можливість отримувати дані з таких джерел даних, як OSI PI сервер, що раніше було неможливо. Це можливість тільки в 12-й версії нам додалась. Що таке PI-сервер, кого цікавить ця технологія, то, щоб вам було зрозуміло, це технологія, яка розроблена якраз компанією OSI, але Rockwell Automation, як завжди, в своїх самих найкращих традиціях, впроваджує в свої системи автоматизації найсучасніші технології. Тому у Rockwell існує свій PI-сервер, який називається Historian. Тобто ви можете під'єднатися як до Historian PI-сервера від Rockwell, так і до OSI PI-сервера, якщо він у вас існує на вашому підприємстві на якомусь там вищому рівні. І все це робити через веб якийсь додаток, використовуючи для цього можливість FactoryTalk View версія 12. Ще що цікаво, що
також, як і на звичайних системах візуалізації, на системах візуалізації, які побудовані на веб-інтерфейсу, ми з вами можемо використовувати і користатися тою системою, яка називається DataGrid. Тобто системи візуалізації, таблиць з якихось джерел даних, таких як SQL або тощо. І, будь ласка, для вас це теж можливо. Також ви тут можете їх сортувати у веб-клієнті якомусь для зручного представлення вам даних. І ще одною такою корисною можливістю, яка існує у FactoryTalk Viewpoint ME. Тобто, дивіться, то є система FactoryTalk Viewpoint SE. Якщо ми хочемо дати можливість під'єднатися по веб-інтерфейсу до якоїсь стаціонарної системи візуалізації, яку ми розгорнули, Site Edition, така сама можливість, виявляється, є і в звичайних панелей операторів. Тобто звичайна панель оператора може у вас бути в ролі вашого веб-сервера, до якого ви можете під'єднатися і отримувати інформацію по веб-інтерфейсу в ваш браузер віддалено. Тобто мати таку можливість до панельки під'єднатися і керувати процесом. І в такому випадку є додаткові функції для 12-ї версії у FactoryTalk Viewpoint, яка дозволяє вам, по-перше, тобто автоматично скривати цю панель фільтрів, якщо ви в неї не маєте потреби, щоб вона вам не заважала передивлятися, бо як ми знаємо, що веб-клієнти вони можуть бути трохи невеликого розміру, такі як планшети. І в тому випадку вже є для нас важливим саме площина робоча, з якою ми працюємо. Або також ви бачите, що є просто вже на runtime клієнті можливість, як ви бачите, ховати або показувати вам статус-бар панель, або хідер, ваш заголовок, тобто розгортати повністю на весь екран всю вашу систему візуалізації на вашому веб-додатку якомусь. Добре. І залишилось нам наприкінці розглянути ще одне вдосконалення у 12-й версії, яке ми сьогодні маємо, то FactoryTalk Alarms and Events в системі, в такому сервісі, який я, повторюсь, може вже казав, то він є безкоштовний абсолютно. Його можна поставити на вашу машину, навіть окремо, щоб він там працював собі, і за то не треба платити гроші. Отже, що ми тут маємо, яке ми тут маємо вдосконалення у цій системі? По-перше, у нас є тепер вже такий елемент візуалізації, який називається Automatic Diagnostic. Раніше ми його не мали у 11-й версії. Ця система працює тільки з новітніми контролерами. Контролерами 80-ї серії, які мають прошивку 33-ї версії. Ці контролери вміють автоматично відправляти діагностичну інформацію в систему діагностики. Ця система діагностики, вона в принципі працює як окремий сервіс, але в 12-й версії візуалізації є такий елемент візуалізації, який дозволяє вам ці всі автоматичні меседжі, які приходять від цих контролерів 80-ї серії, ловити і візуалізувати для вашого оператора або для вашого технічного персоналу, який обслуговує цю систему. Я думаю, для них воно то буде більш ефективним і корисним. Ще одною перевагою використання алармів є можливість додавати аларми та івенти у другий екземпляр вашого сервера даних. Що це таке? Значить, кожен раз, коли ви розгортаєте сервер даних в системі візуалізації, а то може бути, в даному випадку ми говоримо про якраз FactoryTalk Lynx, це той сервер даних, який збирає інформацію з контролерів Allen Bradley саме, і передає їх у систему візуалізації. Так от, цих контролерів ви можете, цих
серверів даних ви можете розгорнути у вашій системі якби таких 2 екземпляри. Окрім того, що вони можуть бути резервованими, це окрема річ. Окрім цього, кожен з цих серверів резервованих, він може мати в собі 2 екземпляри. Так от, раніше тільки 1 екземпляр із цих 2 міг мати таку вкладку, як Alarms and Events. Вони тут налаштовуються окремо, там є окреме налаштування. Тобто, для чого це робиться? То є такі спеціалізовані аларми, які передаються контролерам. Як я вже вам сказав, що є діагностичні такі меседжі, які посилаються у 80-х серіях, але є і у 70-х контролерах така можливість посилати у вашу систему Alarm and Events свої якісь меседжі, які у них формуються саме в железяках, і вони то роблять саме через оцей драйвер комунікації, який називається Factory Talk Links. Саме через нього. І він може в цьому випадку так працювати. Можете там поставити галочку, і він це буде так працювати. Так от, раніше воно було обмежено тим, що ці дані можна було передавати тільки 100 тисяч або тегів. Або, якщо ми передавали так звані Logic Device Based Alarms, це я сказав якраз ті аларми, які базуються на железяках, то їх можна було передати через один екземпляр 10 тисяч. Зараз у 12-й версії то все подвоїлось, і в такому випадку ми вже маємо 200 тисяч тегів на один дата-сервер, або 20 тисяч Logic Device-Based алармів, тобто тих алармів, які у вас існують або формуються вашими контролерами. І така можливість, коли ми формуємо ваші аларми, це вже ми з вами кажемо про сам сервер, Alarm and Event сервера, які розгортаються десь у вас у системі. І там є у вас можливість самому сформувати аларм, який буде працювати. Так от, тепер з 12-ї версії в тих меседжах, які до вас приходять в цю систему Alarm and Events, у вас є можливість використовувати так звані атрибути ваших тегів, які насправді існують у ваших контролерах. Знову ж таки, це можливо тільки з 33-ї версії самого Logic Designer. Тобто, якщо ваш контролер прошитий до 33-ї версії, то ви можете то робити. Якщо нижче, на жаль, ви не отримуєте цих атрибутів, ви до них не будете мати доступу. Але якщо ж у вас вже 33-я версія і більше, що на сьогодні є 34-та, то в такому випадку у ваших меседжах, які ви можете передавати Alarm Message Editor, це, бачите, додаткові, так сказати, розширені пропертіси, розширені властивості ваших тегів, вам будуть доступні ось такі от речі, такі як Description, такі як Engineer Unit, які зберігаються, повторюсь, у контролері. Такі як максимальна величина, мінімальна, або якщо ви використовуєте бітовий якийсь тег, то в такому випадку ви будете мати доступ до State 0 або State 1. І використовувати їх при формуванні меседжа для того, щоб зрозуміти, мати ясну картину або більш ясну таку інформацію, що коїться, з яким тегом, не дублюючи нічого своїми руками. Один раз написали собі в контролер description і використовуєте його де завгодно у вашій системі Alarms and Events тепер. Будь ласка, чудова і класна річ. І ще одна додаткова можливість, яка є тепер у Rockwell Automation в Alarms and Events, це можливість, вона, в принципі, раніше була, але не на всіх елементах Alarm and Events. Тобто, в системі візуалізації є декілька елементів, які можуть відображати вам ваші аларми and events. То є і банери, то є event summary, то є historical alarms, це такі, вони між собою різні, у них якби функції. То тепер, як ви бачите, якщо є правильне налаштування, ви можете то самі налаштувати собі. На декількох мовах всі ці елементи можуть у вас тепер відображатися. Тобто не тільки ваш банер, як там, наприклад, було раніше, або там summary, а тепер вже і historical alarm теж можуть відображати інформацію на цих мовах, на інших зовсім. Ну і наприкінці, як завжди, хочеться вам
розказати про те, де ви то можете все придбати, цю систему візуалізації, якщо воно вам, якби ви не зацікавились, вона вам сподобалась, ви хочете її впровадити на своєму підприємстві. Будь ласка, є офіційний дистриб'ютор компанії Rockwell Automation в Україні, який працює на території України і Польщі. Це компанія Racontrols. Вона досить така моцна компанія на сьогоднішній день. Ну, моцна вона більш за все, звісно, в Польщі, але і в Україні. Ви теж отримаєте необхідну консультацію, підтримку, вам продадуть все обладнання, яке ви захочете, вам продадуть все програмне забезпечення і через офіційний канал, що на сьогоднішній день, я хочу наголосити, є дуже важливим, тому що багато є випадків, коли придбають якісь товари у сіровозів, потім вони мають з тим проблеми, але вже їх ніхто не може їм то дати ні технічну підтримку, ні дати їм належного забезпечення, бо Rockwell Automation офіційно не працює через канали сіровози. Тобто в такому випадку ви не зможете не поміняти ваше обладнання по гарантії, нічого з ним зробити. Тому, будь ласка, ось вам контакти для офіційних стосунків з компанією Rockwell Automation через офіційного дистриб'ютора, працюючого в Україні. Ну, на цьому хай вас Бог благословить і береже в цей час. Будьте здорові, до зустрічі!